Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 10 жовтня і мілітарний доповідає про російську РСЗВ «Торнадо-С». Одразу скажу, що на нашому сайті є стаття дня, присвячена цій російській зброї. А якщо в наших соцмережах ви зайдете за хештегом «Стаття з дня», знайдете там для себе багато цікавого. Відомо, що росіяни застосовують цю зброю проти українських військ і результативно. Ймовірно, окупанти намагаються повторити успіх українських хаймерсів. Саме тому ми вирішили розповісти про це російське озброєння. Тож, РСЗВ «Торнадо-С» та «Торнадо-Г» – це доопрацьовані системи «Смерч» та «Град» відповідно. Зупинимося на «Торнадо-С». В системі використовують кориговані ракети сімейства «Торнадо». У пускові установки ракети інтегровано цифровий балістичний обчислювач та російську систему навігації ГЛОНАСС. По суті, саме комп'ютеризація системи старшого покоління «Смерч» є основою модернізації. Водночас росіяни залишають можливість механічного управління системою на випадок відмови електронних пристроїв. Боєприпаси, які використовуються в цій системі, є кількох видів. Реактивний снаряд з масою вибухової речовини 70 кг. Також є касетні боєприпаси, які несуть 552 суббоєприпаси. Ще є касетний боєприпас, який несе 72 осколково-фугасних елементи. Дальність 120 кілометрів. Ще один боєприпас може нести 40-кілограмовий безпілотник Т-90, який призначений для оперативної розвідки цілей. Після розкриття касетної частини безпілотник починає опускатися на парашуті, і після його відділення та позиціонування він починає сканувати обстановку і впродовж 20 хвилин може передавати відеоінформацію на командний пункт РСЗВ або інших артилерійських чи тактичних ракетних комплексів. Чи це працює – питання, але задум був саме такий. При цьому максимальна дальність пуску такого боєприпасу – 90 кілометрів, а радіус передачі даних з безпілотника – 70 кілометрів. В Росії серійно виробляти «Торнадо-С» почали в 2017 році. За даними Military Balance, за 2023 рік на озброєнні російської армії є 20 таких систем. Склад системи – це пускова установка, транспортно-заряджальна машина та командно-штабна. У 2017 році росіяни повідомляли про бойове застосування «Торнадо-С» в Сирії. З лютого 2022 року російські війська використовують їх в Україні. Вперше застосування «Торнадо-С» було підтверджено у березні 2022 року. Тоді росіяни обстріляли такою системою місто Покровськ на Донеччині. Згодом фіксували ракети від «Торнадо-С» у Кривому Розі, Авдіївці та Красногорівці. Вже в серпні цього року військові показали начинку ракети «Торнадо-С». Пломби на маркуванні датовані лютим 2023 року. А от мікросхеми та чіпи, які використані на цифрових блоках, скоріш за все китайські, ще й такі, що можна придбати, так би мовити, на цивільному ринку. Це, звісно, ставить під сумнів ефективність «Торнадо-С», але в будь-якому разі 300-міліметровий касетний боєприпас є небезпечним. Наразі немає підтвердження знищення російських «Торнадо-С», а от «Торнадо-Г» є і знищені, і пошкоджені, і трофейні. Український аналог такого озброєння – це РСЗВ «Вільха», яка була прийнята на озброєння у 2018 році. На початку березня 2022 року повідомляли про її застосування. Ракети Р-624 уразили десятки цілей. Свідчення про використання таких ракет були і на початку 2023 року, тож, ймовірно, українські підприємства продовжили виробництво, оскільки до повномасштабного вторгнення було виготовлено незначну кількість Р-624. Також на початку цього року була інформація про виробництво ракет «Вільха-М» зі збільшеним радіусом дії, але підтверджень цьому наразі немає. Доповнення до українських реактивних сил – це системи «Хаймерс» та М-270. Їхня дальність менша 80 кілометрів, але точність підтверджена ураженими пунктами управління, логістичними центрами та скупченнями техніки. Крім того, очікується поставка боєприпасів GLSBD, які використовуються цими ж системами.
Вони збільшать їхню зону ураження до 150 кілометрів. Звісно ж, росіяни продовжать випускати свої торнадо С, хоч і з китайськими мікросхемами. Ймовірно, ставку робитимуть саме на касетні боєприпаси, оскільки вони мають більшу зону ураження. Важливо тверезо оцінювати противника і пам'ятати, що на кожну дію є протидія. А що для цього робити, відомо. Треба підтримувати українське військо, зокрема через фонд «Повернись живим», щоб ворожі пускові установки були знищені ще до того, як будуть завдавати ударів. Тож, підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки, побачимось в наступних відео.